Політика.ua на каналі Рада вітає. Будемо говорити про школу демократії. Це питання обговорюємо разом з координатором програми Східноєвропейського центру багатопартійної демократії Кирилом Третьяком. Пане Кирило, я вітаю вас у нашому ефірі. Доброго дня. Розвиток сучасного демократичного суспільства певною мірою вимагає і нових кадрів, зокрема демократів, які будуть на нових стандартах будувати це демократичне суспільство. Наскільки я розумію, що школа демократії – така нова назва, нова школа, з'явилася вже в українському суспільстві. От, власне ж, кого готуєте ви? Дякую, доброго дня. Дякую дуже за запрошення відвідати вашу студію. Ви знаєте, ви абсолютно правильно сказали, навіть девізом нашої організації є такий вислів, що демократія потребує демократів. І ось, власне кажучи, формуванню цього, можливо, прошарку такого серед наших професійних політиків спрямована наша організація. Це один з напрямів діяльності нашого центру. Дійсно, школи демократії – це досить новий такий навчальний центр. Три навчальних центри на сьогоднішній день існують, які були започатковані в Україні в 2017 році. Дві школи демократії минулого року ми відкрили в Одесі і у Львові. І я дуже радий, що цього року, в вересні, ми відкриваємо третю школу в місті Полтава. Принципове... Дивно, що не в Києві. А це, якраз я хотів сказати, це принципове рішення нашої організації. Ми відкриваємо школи демократії в Україні, і не тільки в Україні, а в багатьох інших країнах, в яких існує наша організація, в регіонах. Тобто в Києві, звичайно, є потреба відкриття такої школи і в Києві, я з вами можу погодитися, але в першу чергу ми робимо наголос на регіонах, щоб дати можливість людям, активістам, членам політичних партій саме в регіонах України одержати нові знання, пов'язані з політикою, з активною діяльністю в політиці, де існує великий потенціал з одного боку, з іншого боку, скажімо, брак такої політичної освіти. Все ж таки в Києві, в політичному центрі. Більше шансів отримати такі знання. А більше про ваш центр. Ви говорите про те, що не лише в Україні і, зокрема, в регіонах, а й в інших країнах існують такі школи. Так, з самого початку треба, мабуть, звернутися до короткої історії нашої організації. Східноєвропейський центр багатопартійної демократії був створений минулого року, в липні 2017 року, на основі регіонального офісу такої досить відомої неурядової організації, яка називається Нідерландський центр багатопартійної демократії. Це установа, яка була створена в 2000 році. Сімома політичними нідерландськими партіями, які на той час входили до складу національного парламенту Нідерландів, з метою допомагати політичним партіям в їх розвитку, становленні, взаємовідносинах, налагодженні взаємовідносин між цими політичними партіями в тих країнах, які, скажімо так, переживали певні складнощі в своєму демократичному розвитку в минулому. І от регіональний офіс цього Нідерландського інституту в минулому році був перетворений на такий автономний, скажімо, незалежний центр, Східноєвропейський центр багатопартійної демократії. Ми діємо в Україні, в Грузії, в Вірменії. Зараз виходимо, скажімо так, на простори Молдови. А Нідерландський інститут багатопартійної демократії, в свою чергу, він працює в більше ніж 20 країнах світу, в Південній Америці, в Африці, в Південно-Східній Азії, і так само там теж діють наші школи демократії. Якщо це міжнародна організація, міжнародний центр, то, власне, і основи навчання також мають бути використовуватися, і зарубіжний досвід покладений в основу підготовки майбутніх демократів? Безумовно, є певний досвід, але тут принципова позиція нашої організації в усіх країнах, і в тому числі в Україні. Ми не нав'язуємо школам демократії в кожній країні якийсь певний курс, набір предметів. Так. Вони визначаються виключно місцевими експертами. Перед тим, як започаткувати ці школи в Україні, ми створили експертну групу з представників різних кіл, скажімо так, громадськості, політичних кіл в Україні. Ми зустрічалися з активістами, з членами політичних партій у Львові, в Одесі, в Полтаві. І питали у них, щоб вони хотіли, в першу чергу, почути, побачити в цих школах демократії. І на основі цих зустрічей, цього працювання,
була напрацьована програма з курсами. Це досить інтенсивний курс, він триває 5 місяців. Двічі на тиждень проходять заняття по 5 годин. Це досить таки потужний курс. І ми запрошуємо як викладачів, як тренерів до цих шкіл відомих спеціалістів, експертів, фахівців в тому чи іншому питанні. Тобто відомі фахівці, наприклад, ті ж самі політологи, вони готові з Києва їхати в інші міста, регіони, так, щоб ділитися власним досвідом? Так. У нас приблизно половина експертів, половина тренерів працюють, це місцеві, представники місцевих експертних кіл Львова, Одеси, Полтави. А приблизно половина ми запрошуємо експертів з Києва, це знову ж таки політологи, це колишні народні депутати, які мають колосальний досвід, бо у нас різні курси є, в тому числі і парламентська практика, і інші якісь питання, які пов'язані з політичною діяльністю. Тобто інколи, якщо потрібно, ми можемо залучати фахівців з-за кордону. Ви зазначили про предмети. От, власне, кожна країна визначає, і ви спілкувалися із фахівцями, які ж предмети і що цікаво буде послухати під час навчання у школі демократії. От, власне, на чому ви зупинилися? Які пріоритетні напрямки, в яких напрямках готують спеціалістів, вихованців ваших шкіл? Так, як я вже сказав, кількість курсів дуже велика. Ми їх поділили на 4 модулі. Перші модулі, вони більш теоретичні, скажімо так. Тобто тут ми даємо нашим слухачам такі більш загальні теоретичні знання стосовно світового досвіду демократії, стосовно концептуальних документів в цій сфері. Такі предмети, які мають підготувати, скажімо так, слухачів до більш вже спеціалізованих знань. Потім у нас ідуть більш профільні напрямки, наприклад, такі як питання самоврядування і децентралізації. Це те, що дуже необхідно знати сучасним політикам в Україні в зв'язку з тими реформами, які відбуваються. Питання антикорупції, боротьби з корупцією, цьому приділено також дуже велику увагу в нашому курсі. Тут ми викладаємо як і світовий досвід в цій сфері боротьби з корупцією, так і, звичайно, приділяємо багато уваги саме українському випадку. Гендерні питання так само, тобто те, без чого сьогодні неможливо, скажімо так, уявити сучасного прогресивного політика. Потім у нас є конкретні питання, пов'язані вже з діяльністю політичних партій, які б мали б допомогти в розвитку в політичній роботі політичних партій. Тобто тут і фандрайзинг так званий, тобто залучення коштів для будівництва партії, передвиборча боротьба, навіть є такі курси, як мистецтво дебатування, письма. Тобто весь той набір, який мав би допомагати, сприяти політикам, молодим політикам чи вже досвідченим, які хочуть десь поповнити, скажімо так, свої знання в якійсь сфері. Досить великий такий спектр. Слухайте, тут уже серйозна підготовка навіть майбутніх народних депутатів. Знаєте, так. В принципі, десь я собі уявляю роботу цих шкіл як такий підготовчий, можливо, тренінговий центр для наших політиків. І хотілося б, звичайно, наша мета, щоб якомога більше випускників цих шкіл, вони потрапляли в органи місцевої влади, до Верховної Ради. Тобто, звичайно, це було б дуже добре. Ми запрошуємо, власне кажучи, в якості слухачів до цих шкіл, ми запрошуємо широке коло абітурієнтів, якщо можна так сказати. Наскільки я розумію, абітурієнти вже мають бути з вищою освітою? У нас умова єдина, що людині повинно бути не менше 18 років. Ми не ставимо умову там про обов'язкову вищу освіту. У нас 18 дуже... років її ще немає. Так, у нас дуже багато студентів. Серед наших слухачів дуже багато студентів вищих навчальних закладів. Середній вік наших слухачів, от перший курс закінчився у Львові і в Одесі, це десь до 30 років, 25 років. Хоча у нас є люди, яким за 60, наприклад, слухачі.
Але дуже багато... Ніколи не пізно починати. Абсолютно точно. Тим більше, що якщо у людей є мотивація. Тобто студенти, а також представники політичних партій, молоді представники партій, які щойно вступили в різні політичні партії, ми не обмежуємо тут кількість, назви політичних партій. Всі ті, хто хочуть, ми їх запрошуємо, ми проводимо відбір, бо у нас, на жаль, обмежена кількість наших класів, тобто ми приймаємо... А відбір за якими критеріями у вас триває? Критерій головний один – це мотивація. Ми повинні бути переконані, що людині це потрібно, що людина йде в школу не для того, щоб прослухати, скажімо. Ми дуже, дуже серйозно, суворо, я б навіть сказав, ставимося до відвідування наших класів, наших занять. Тобто людина може одержати сертифікат про завершення нашої школи лише в тому випадку, якщо вона прослухала, взяла участь у не менше, ніж 80% наших занять. Тому головне – це мотивація. І, звичайно, щоб людина довела те, що їй ці знання, ця школа, вона дійсно знадобиться. Чи вона член політичної партії, чи вона член громадської організації, чи студент, чи просто діючий якийсь правник. Це вже справа друга. Головне, знову ж таки, щоб людині це було потрібно. Оце для нас головне. Тобто, насамперед, мотивація, але, знаєте, як в кожній школі, спочатку ми слухаємо ті чи інші лекції, ті чи інші предмети, а потім захищаємо свої знання. Чи передбачено у вашій школі певний захист? Кожен курс, кожен предмет, який викладається, коли його складає вже програму цього курсу конкретний викладач, конкретний тренер, він використовує різні методи, скажімо так, тестування, перевірки тих знань, які він дає. І тут використовуються такі, ну скажімо, підходи, які дуже часто практикуються в подібних тренінгах, як ігри, коли люди... Такі креативні підходи. Так, креативні підходи. Тобто люди грають в політику, скажімо так, в наших школах. Вони діляться на партії, вони створюють умови якоїсь політичної боротьби, пишуть якісь проекти, законопроекти, тобто знаходять вихід з тієї чи іншої ситуації. Власне кажучи, це і є, ну, якщо можна так сказати... Можливо, наступні майбутні оновлені кадри політики, яких сьогодні крайне вистачає. Ми говоримо про те, що нам потрібно сьогодні оновлювати вже і політичну систему, і політики в державі. Так, ми на це, власне кажучи, сподіваємося і хотіли б, були б дуже раді, якби от здійснилася така наша мрія, оновлення, скажімо, нова кров влилася в українську політику, бо я, чесно кажучи, бачу, що більша частина цих наших слухачів, учасників наших шкіл, вони дійсно дуже талановиті, вони відкриті, щирі і вони хотіли б дійсно, незважаючи на те, з яких вони політичних партій, вони хотіли б долучитися до розвитку нашої держави і зробити щось корисне для неї. Ну, от грав в політику, да, як ви кажете, під час навчання у школі демократії. А, власне, сертифікат, який отримують ваші випускники, які переваги дає, власне, чи перевлаштування на роботу, окрім отриманих знань? Ви знаєте, таке питання не інколи виникає, дуже часто запитують люди, а от що дає ваш сертифікат? На це питання ми відповідаємо, що сертифікат ніяких переваг не надає, надають переваги лише знання. Наш девіз і наша мета – надати людям дійсно корисні, унікальні знання. Тому ми підходимо дуже ретельно у виборі саме тренерів, викладачів наших шкіл. Тобто, щоб це були дійсно фахівці вищого ґатунку. І щоб люди змогли одержати ті знання, які вони не зможуть одержати в інших, скажімо так, навчальних закладах чи в інших місцях. Тому головний результат, головний багаж, скажімо так, цих всіх занять. Це дійсно те, що залишається в голові, це той досвід, скажімо, ті знання, які люди одержують. Ну і наскільки я розумію, що участь для слухачів у школах є безкоштовною. Так дивно, знаєте, в нас час, коли за все потрібно платити. Так, це теж питання, яке дуже часто задають нам при бесідах, при зустрічах, де ми обговорюємо роботу шкіл, але це дійсно так. Заняття для слухачів, вони безкоштовні, це дуже
у нас суворий в цьому підхід. Наша організація неприбуткова, тобто ми одержуємо фінансування від наших донорів, зокрема від Міністерства закордонних справ Королівства Нідерландів. Угу. Тобто на такі речі, на розвиток, ось, зокрема, мережі цих шкіл демократії. Тому, звичайно, в зв'язку з цим, можливо, трошки обмежені наші можливості. Ми б хотіли, щоб якомога більше людей у нас навчалося. Ми хотіли б, щоб наші класи були не по 25 чоловік, а по 50 і більше. Але, ну, на жаль, у нас можливості обмежені. І хотіли б, звичайно, щоб таких шкіл було не 3, як сьогодні в Україні, а 20, щоб в кожному обласному центрі. Слухайте, ну за такий короткий період центр створено в 17-му році, і вже з 17-го року функціонують 2 школи. Це також певний хороший результат? Ну, так. Знаєте, в принципі, за такий короткий термін, так, заснувати 2 школи було непросто, тому що для нас це була нова справа, особливо в минулому році. Зараз, я сподіваюся, вже буде трошки простіше, коли ми будемо засновувати нові такі школи, от, зокрема, в цьому році в Полтаві. Дуже важливо, яких координаторів ми знайдемо на ці посади. От в 3 містах, в Одесі, у Львові, у нас вже існують. А, от, власне, от період навчання відбувається 5 місяців на... А наступну підготовку студентів, абітурієнтів, ви берете тих самих викладачів чи змінюєте склад викладачів? В принципі, поки що у нас залишається той самий курс, перелік курсів, який був минулого року навчального. Тобто я сподіваюся, що ми будемо співпрацювати з тими самими викладачами. Але якщо буде змінено, наприклад, перелік курсів або кількість шкіл збільшується, і, звичайно, вже викладачі, така кількість викладачів, вона не може охоплювати всі школи, ми будемо залучати, звичайно, вже і нових спеціалістів. Знову ж таки, ми провели роботу з пошуку таких тренерів не тільки у Львові, Одесі, Києві, а вже і Полтаві. А цього року ми їздили в Харків, де дуже сильна, скажімо так, політологічна школа. Я сподіваюся, що будемо залучати представників експертного середовища з цього міста. В цьому плані, звичайно, робота ведеться нелегко, але, ви знаєте, дуже, дуже велике сприяння я бачу і позитивне налаштування, реакцію місцевих партійних осередків, громадських осередків і навіть місцевих влад в тих регіонах, де ми відкриваємо ці школи. І це, звичайно, дуже допомагає. А от якщо порівнювати кількість шкіл, представлених в інших країнах, ви називали Грузію, і Молдова має долучитися. Угу. Власне, по кількості ми лідируємо? Десь приблизно такі кількості в інших країнах існують ці школи? Ну, щоб ви зрозуміли, наприклад, могли порівняти, угу. Грузія. В Грузії на сьогоднішній день існує 4 школи демократів в 4 містах. Так само, як і в Україні, там нема школи демократії в столиці, в Тбілісі. А в регіонах? А в регіонах, так. Да. Але школа демократії в Грузії існує вже 7 років. І за 7 років вони створили 4 школи, вони досягли... Всього-навсього за 7 років 4 школи? Чи цього достатньо? Ну, можливо, можливо і недостатньо. Можливо, звичайно, наші грузинські колеги, вони хотіли б відкрити ще школи. Але справа в тому, що тут навіть питання не в кількості, а в якості. От, наприклад, за ці 7 років існування шкіл, уже практично всі члени місцевих рад в тих містах, це Батумі, це Кутаїсі, Горі, Телаві, тобто в цих містах вже всі представники місцевих органів влади, вони пройшли через школи демократії. Дуже високий авторитет цієї школи, і люди, які їх закінчили, вони, ну, як бачимо, мають великий успіх в політиці, принаймні в місцевій. Тобто, звичайно, для України це дуже мало, скажімо так, 3 школи на таку величезну країну, навіть порівняно з Грузією. Тому ми не хотіли б зупинятися, ми хотіли б продовжувати цю роботу з відкриття шкіл демократії в майбутньому. І це дуже важливо, оскільки ми можемо, ці школи можуть охопити більшість, принаймні хоча б молодого населення, і в кінцевому рахунку можемо отримати справжніх нових демократів, які будуть будувати українське суспільство.
Я вам дякую за розмову і гостям глядачам нагадую, що гостем нашого ефіру був Кирило Третяк, координатор програми Східноєвропейського центру багатопартійної демократії. Дякую вам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і далі. Побачимось.